З 1 жовтня Україна переходить на е-лікарняні. Тепер їх оформлюватимуть тільки в електронному форматі. Таким чином планують боротися з фальсифікацією довідок. Хоча паперові документи, які видавали традиційно, поки залишаються дійсними. Чи готові медзаклади до новацій, у студії відкритого розкаже начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка. Вітаю, пані Наталія. Добрий день. Тож, розкажіть, будь ласка, що ж таке електронний лікарняний, як його оформлятимуть, яка інформація міститься в ньому і хто від того виграє. Як це відбувається? Наприклад, пацієнт погано себе відчуває, там температура, він йде до свого сімейного лікаря, і лікар оцінює стан пацієнта і створює не лікарняний, а медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Після огляду пацієнта лікар вносить дані в систему, електронну систему охорони здоров'я і формує медичний висновок про тимчасову непрацездатність з дати, коли пацієнт звернувся, і прогнозовано до дати, коли буде покращення і коли можна вже виходити на роботу. Коли створюється електронний листок непрацездатності в реєстрі, цей листок непрацездатності також він доступний для роботодавця, я вже казала, і він також доступний для пацієнта, якщо він має особистий кабінет на сторінці Пенсійного фонду України. І також на порталі «Дія» можна подивитися інформацію про листок непрацездатності. Яка інформація, ви запитували? Там є дати, дата початку непрацездатності, дата закінчення і причина непрацездатності. Тобто діагноз бачить пацієнт. Наскільки технічно готові заклади Дніпропетровщини до новацій? В мене є дані по створенню листків непрацездатності саме нашими закладами. І от я що хочу сказати, що у нас 272 медичних заклади мають договір з Національною службою здоров'я України, і 272. З них 258 надавачів вже створили такі висновки про тимчасову непрацездатність. А як е-лікарняні допоможуть у боротьбі з підробками? Лікар має кваліфікований електронний підпис. Тобто він, коли створює лікарняний, він засвідчує хворобу пацієнта. І лікарі розуміють, що ці дані вони будуть перевірятися, і неможливо зараз створювати лікарняний заднім числом, як це було раніше, коли там до лікаря зверталися, ой, мені потрібно, і за гроші він робив цю запис. Ну, що таке паперовий листок? Ми розуміємо, що його можна виписати коли завгодно. Є лікарняні анонсували ще на 1 вересня. Чому терміни перенесли і чи передбачений перехідний період ще? Ні, перехідного періоду вже не буде, ми це розуміємо. Перенесли терміни, тому що не всі лікарні були готові, і це стосується, в першу чергу, лікарень сільської місцевості, у віддалених районах, які дуже часто вони залежать від того, чи є там гарний інтернет, чи немає. І вони скаржилися на те, що я казала, що пацієнту приходиться там чекати годину-дві, коли буде створений цей медичний висновок. Дякую, пані Наталія, що завітали на відкритий. А я нагадую, що сьогодні гостем студії була начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка. Говорили про електронні лікарняні. На них всі медзаклади України мають перейти з 1 жовтня 2021 року.